Доброго дня. Дивіться, є ось такий подрібнювач, ну, наприклад. Як він монтується у мийку? Дуже просто. Оця частина з'ємна. Знімається оця резинка. Ось ця гайка. І він кріпиться на саму чашу мийки, як звичайний сифон. Поставили голову подрібнювача. Тепер монтуємо його на гайку. Ось таку прокладку у нас ставиться із-під низу. І гайку її піджимаємо. Далі ми встановлюємо оцей зажим і його кріпимо оцією прокладкою. Ну, не кріпимо, а просто ставимо прокладку, щоб ізолювати сам подрібнювач. Так, далі. В комплекті йде підключення, йде система для кнопки, тобто сама кнопка і шлангочка, яка підключає кнопку до самого подрібнювача. І ось таке кріплення для оцього кутового з'єднання. Комплектація від типу подрібнювача може змінитися, але сама суть, вона залишається. Так, ну ось, як воно виглядає. Тобто голова вже встановлена на мийку, зараз ми її просто під'єднаємо. Хочу зауважити ось такий момент. Оцей штуцер, він предусмотрений для того, щоб під'єднати сюди пральну машинку або посудомиєчну. Або перелив від самої мийки. І є ще такий самий штуцер на цьому під'єднанні. І тут встановлена заглушка. Тобто, якщо ви бажаєте щось під'єднати, потрібно заглушку видавити. Або просверлити. Так, далі, ще момент. Щоб нам далі під'єднати оцю всю систему до каналізації, нам потрібен ще сифон. Без сифону це все не працює. Ну, тобто, запах із каналізації буде йти, якщо не встановити сифон. Зазвичай я раджу брати ось такий прямоточний сифон, бо в нього 40-й діаметр, тобто дуже гарний прямоток в нього. І немає бутилочного типу, щоб не застрягувало лахмоття. Сифон збирається дуже просто. Там є схема із ним у комплекті. Але насамперед, будь-який сантехнік вам його професіонально збере. Дивіться, ось цей раструб, він дуже довгий. І якщо вам, ну, такої висоти дуже багато, ви можете його відрізати. Десь от сантиметрів на 10 можна його скоротити. Так, збираємо сифон. І ще бонусом, до самого сифону теж можна під'єднати або перелив, або злив для посудомоєчної, або для стиральної машинки. Дуже, дуже удобно. Так, ось ця частина цього сифону нам не потрібна. Як і заглушка сама. Так, далі. Тут ми з'єднаємося через прокладку, звісно ж. Так, і разом із сифоном іде ось така гофра. Я дуже не раджу її використовувати. Чому? Тому що з подрібнювача зливаються кусочки бруду, продукти, там, що ви перемелюєте. І ось ці гофрі, вони будуть застрягати. Тобто ви можете її поставити на деякий час, але згодом її потрібно буде замінити. Замінити її дуже легко на прямокутні з'єднання або на простий раструб, ну, тобто білий або сірий, там, який ви зробите. А саму гофру краще не ставити. Так, ну, все, ми підготували. Тепер ми його... ще кнопку. Кнопка під'єднується дуже легко. Ось такий шланг в неї йде. І ось такі кріплення. Тобто простягається ось сюди шланг, вставляється шланг у отвір
І далі ми просто закручуємо кріплення. Все. З іншого боку те саме робимо. Тобто вставляється кріплення, просовується шланг і те саме під'єднується до кнопки. Це дуже легко. Все. Кнопка працює. Кнопка, вона безконтактна, тобто вона працює за счет продавлення воздуху. Ніякого контакту з електроенергією немає. Так, ну це все. Тепер можна підключати до голови. Так, ну ось так це виглядає. Далі ми підключуємо у розетку сам шнур, а кнопочку потрібно врізати або у столешню, або у мийку, в залежності від того, як, ну, як ви спланували собі. Це не критично, вона ізольована, тобто можна будь-куди, куди дозволяє цей шнурок. Так, ну і ось так все це виглядає і зверху. Є ось така прокладка, тобто сітка, яка зловлює будь-яке сміття, тобто, ну, щоб не кинути щось не потрібне. І є у комплекті ось така заглушка. Але цей вигляд у всіх подрібнювачів, він різний, тому це зараз не має значення. З приводу, коли варто купувати подрібнювач, звісно ж, якщо ви змонтуєте нову мийку і бажаєте встановити подрібнювач, це краще робити усе разом. Але вони, як правило, коштують якісь грошей, а на цьому етапі зазвичай грошей у людей вже немає, тому можна на деякий час встановити самий простий сифон, а подрібнювач встановити трошки пізніше. Але майте на увазі, якщо ви замовлюєте сантехніка, то він з вас візьме за підключення простого сифону, а потім, як коли ви берете подрібнювач, він, звісно ж, з вас візьме кошти за те, щоб зняти сифон і встановити подрібнювач. Тому краще робити все разом. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть нам в Instagram, телефонуйте або замовляйте на сайт, і ми з вами зв'яжемось. З приводу монтажу можете задавати питання. У нас дуже великий досвід по монтажу цих речей. Тому, будь ласка, звертайтеся. На все добре.